Пенсіонерам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, до кінця березня потрібно пройти ідентифікацію. Люди мають звернутися до пенсійного фонду або Ощадбанку, де отримують виплати. Для чого потрібна ця процедура? Поговоримо з Лесею Забуранною, народною депутаткою, членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Лесі, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Отже, до 31 березня пенсіонерам зі статусом ВПО треба пройти ідентифікацію, аби отримувати пенсію. Розкажіть, який алгоритм, куди треба звертатися і що робити? Дякую. Ну, насправді, фактично всі пенсіонери так чи інакше проходять цю ідентифікацію, коли отримують безпосередньо пенсії від листонош, або знімають зі своєї картки, або знімають в Ощадбанку. Це саме стосується зараз і пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, які були визнаними такими до повномасштабного вторгнення, тобто до 2022 року. Як це має виглядати? Ну, по-перше, людина може звернутися до Ощадбанку, де вона пройде відповідну ідентифікацію, або до сервісного центру пенсійного фонду, або якщо людина знаходиться за кордоном, знову ж таки, через сервіс пенсійного фонду, через веб-портал пенсійного фонду, людина може пройти відеоідентифікацію. Для цього необхідно подати таку заявку і, відповідно, мати коротку співбесіду до 15 хвилин із представником пенсійного фонду, щоб він ідентифікував, що ця людина жива, що ця людина отримує пенсію, яка належить їй згідно закону. Якщо ж людина відноситься до категорії інвалідів першої групи, то, відповідно, цю ідентифікацію проходять ті особи, які дбають про цю людину. Тобто це абсолютно нормальна процедура для того, щоб верифікувати отримувачів пенсійного забезпечення. Пані Леся, до 31 березня залишилося вже не так багато часу, і припустимо, за якихось певних обставин людина не встигла зробити цю ідентифікацію. Що тоді буде? Власне, її кошти нікуди не зникають, вони продовжують накопичуватися на її рахунку. Просто людині буде необхідно звернутися до пенсійного фонду, до сервісного центру і, відповідно, здійснити цю ідентифікацію, ну, вже тоді, коли в неї буде змога. Тобто хвилюватися щодо того, що щось станеться з коштами цієї людини, точно не потрібно. А щодо пенсій, чи планується підвищення до кінця цього року, окрім оцієї індексації березневої? Ну, відповідно до чинного законодавства, ми маємо два етапи індексації пенсій. Перший етап – це березень, і другий етап – липень. Власне, індексація відбувається в два етапи за рахунок того, що для різних категорій пенсіонерів, відповідно, вона здійснюється в різні періоди. Більшість пенсіонерів отримали підвищення пенсії на майже 8% у березні місяці. В липні це буде стосуватися державних службовців, науковців та інших визначених законодавством категорій. Але в цілому головна індексація, тобто перша індексація, відбулась в березні місяці. Що стосується перспектив, ну і уряд, і парламент, і ми всі чітко усвідомлюємо про необхідність збільшення пенсій людям, допомоги людям, але це, безумовно, буде залежати від наявного у державному бюджеті ресурсу. Тобто наразі гарантувати, що буде ще збільшення до кінця року, поки складно. У Верховній Раді тиждень тому був зареєстрований законопроєкт про збільшення допомоги при народженні на фоні скорочення, власне, народжуваності в Україні на 40%. І нині ця виплата становить трохи більше 40%, якою, на вашу думку, має бути взагалі ця сума? Ну, власне, дійсно, зараз виплата становить майже 41 тисячу, і вона не переглядалась з 2014 року. І, звичайно, ці кошти є абсолютно недостатні для того, щоб допомогти жінці, яка народила дитину.
Дійсно внесений подібний законопроект, і я погоджуюсь, що ми маємо діяти в напрямку збільшення виплат при народженні дітей, але в той же час потрібно розуміти, що дефіцит державного бюджету на сьогоднішній день такий, який ну не зовсім дозволяє кардинально збільшувати соціальні виплати. Тобто ми ведемо про це дискусію, ми говоримо з міжнародними партнерами про таку необхідність, але потенціал державного бюджету на сьогодні навряд чи дозволить ну дійсно кардинально змінити умови виплат для жінок, які народили. А можливо, можливий поступовий підхід, поступове збільшення цієї суми? Так розглядається питання? Це хороша історія і хороша ідея, і тому зараз цей законопроект знаходиться у обговоренні. Особисто я щиро підтримую необхідність збільшення таких виплат, як і мої колеги. І тому я думаю, що ми будемо шукати такий механізм, щоб точно покращити стан жінок, які народжують, але в той же час відповідно до можливостей бюджету. Я б ще хотіла наголосити, що світова практика показує, що не лише виплати впливають на народжуваність, вірніше, в першу чергу це, прошу вибачення, не виплати, а в першу чергу на народжуваність і на стан жінок впливають можливості надати освіту дитині, впевненості в завтрашньому дні, над чим держава також має постійно працювати. Пані Леся, розкажіть, будь ласка, про статус «Діти війни». Хто його отримуватиме і які пільги надаватимуться у цій категорії? Відповідно до постанови Кабінету міністрів, статус «Дітей війни» можуть отримати діти, які фізично чи морально постраждали від власне збройної агресії. Тобто це діти, які були або викрадені, або які мали фізичне або психологічне насильство. Це діти, які перебували і народилися або жили на територіях, де безпосередньо здійснювалася збройна агресія, або діти, у яких батьки загинули під час виконання власне свого обов'язку і захисту нашої батьківщини. Ось це основні категорії, які мають претендувати на статус «Діти війни». На сьогоднішній день чинним законодавством із пільг передбачено лише безкоштовне харчування у шкільних і дошкільних закладах. І наразі ми активно ведемо з Міністерством соціальної політики роботу щодо додаткових пільг для таких категорій дітей. А скажіть, будь ласка, чи достатньо ресурсів для виплат і ВПО, і вищеназваних категорій? Станом на зараз державний бюджет передбачає, що саме захищеність ці видатків, а це всі види виплат, це пенсії, це виплати ВПО, це виплати дітям, мають покриватися в першу чергу. Ми дякуємо нашим іноземним партнерам. Ми маємо власне підтримку Європейського Союзу, Світового банку, Міжнародного валютного фонду, підтримку інших країн G7. Ми віримо і очікуємо власне допомогу з боку Сполучених Штатів щодо покриття дефіциту державного бюджету. Але хочу наголосити, в першу чергу будуть покриватися саме соціальні виплати. В першу чергу. Тобто станом на зараз кошти, які у нас є, кошти від наших іноземних партнерів, дозволять в повній мірі покрити ці соціальні виплати. Дякую вам дуже, пані Леся, за цю інформацію, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного Дякую. Вам вечора. Я нагадаю, Дякую. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.